Рудницька збирає друзів. У малому залі Палацу Україна відбувся благодійний концерт Анжеліки Рудницької. 11 червня співачка святкує день народження. Для неї вже стало доброю традицією кожного року у ці дні проводити благодійні акції задля допомоги іншим. Цього року всі виручені кошти від продажу квитків та доброчинні внески будуть витрачені на потреби дітей-сиріт із зони АТО, зокрема на їхній літній відпочинок. Близько 10 вихованців Краматорської школи-інтернату відпочиватимуть під Києвом. Табір «Зміна» прийме дітей з прифронтових територій, аби вони побачили, яка насправді Україна, які щирі і доброзичливі їхні співвітчизники. Цього року після чергових відвідин зони АТО і прифронтової зони я познайомилася з дітками з інтернату і вирішила, що їх треба обов'язково привезти в Київ, показати їм наше фантастичне місто, обов'язково дати можливість їм відпочити в україномовному середовищі, де вони чогось іншого навчаються, побачать, що на великій Україні всі до них ставляться добре, що їх люблять. Друзі співачки вже звикли, що у свій день народження вона намагається зробити щасливими якомога більше людей. Благодійні дні народження. Друзі та прихильники української співачки, громадського діяча, журналіста та просто чарівної жінки Анжеліки Рудницької у її день народження не несуть подарунки, а роблять благодійні внески, адже знають, що їхня подруга живе за принципом «ти щасливий сам тоді, коли допомагаєш бути щасливим іншим». До акції залюбки приєдналися Оксана Білозір, Тоня Матвієнко, Іларія, Марина Одольська, Ярмак, Діля. Вони постійно підтримують організовані Анжелікою заходи. Того року спільно влаштували концерт у госпіталі, допомогли у лікуванні поранених. До цього проводили великий мистецький захід у Софії Київській, збирали гроші для дітей-біженців. Допомагати, зізнаються, просто головне бажання. Кожного року вона проводить такі акції до дня свого народження, вперед день в день. І є таке невелике вже коло виконавців, які постійно поруч. Ми вже от скільки йде війна, стільки часу ми разом в різних заходах, в різних частинках нашої України. Будь-яка людина, яка живе в цій країні, вона не може стояти осторонь. В Біблії написано «віддай десятину». Ми всі заробляємо якісь гроші, маленькі або великі, немає різниці. Кожен має якусь десятину свою віддати. А люди мистецтва, люди творчі, вони через свою творчість, через свій голос, через своє слово мають доносити до більшої кількості людей про цю можливість. Тому що є багато людей, які кажуть, ну ми не знаємо, чим ми можемо допомогти. А саме в нас, там, громадські організації, ми розказуємо, що будь-яка людина може допомогти іншій людині. І неважливо, скільки ти заробляєш грошей. Палац України залюбки надав малий зал для проведення концерту. Ми максимально сприяємо всім українським національним проектам. Тобто ми стоїмо на тому, що ми повинні підтримувати наше національне мистецтво, наше українське мистецтво, тому що на інші мистецтва і на інші проекти завжди знаходяться гранди, які це оплачують. Тільки, на жаль, за українське мистецтво ніхто ніколи не платить. Тому ми самі, кожен по копійці, кожен, знаєте, по ниточці, але докладається до того, щоб воно було, щоб воно існувало. Захід був дуже теплим та душевним. У залі, зізналася зі сцени Анжеліка Рудницька, до болю знайомі очі та усмішки. Для неї важливо, що її друзі підтримують її у прагненні бути корисною для тих, хто цього потребує. Друзі ж, своєю чергою, щиро вдячні за можливість долучитися до великої справи. Я велика вдячність самій Анжеліці за те, що вона організовує такі чудові благодійні акції. Наскільки дозволяє час, ми завжди приймаємо участь. Минулого року це була чудова благодійна акція в військовому шпиталі, вона організовувала цього року тут. Ну, мені здається, в наш час це дуже важливо. А то більше сьогодні взагалі така чудова акція, тому що ми підтримуємо дітей. Дітей війни, дітей сиріт, це взагалі чудова справа. Жінка з великою душою, з великим серцем, яке вона дарує кожен рік, не просто своїм друзям, а вона дарує тим людям, які цього потребують. І сьогодні це діти, які потребують цього, діти, які постраждали від війни, діти, яких немає батьків. І це дуже велика подія, до якої ми дуже раді також долучитися. І ми дуже вдячні Анжеліці Рудницькій, що вона нас долучає до такої великої справи. Акція не обмежиться концертом у Києві. Вже 11 червня співаки виступатимуть у Краматорську. Анжеліка Рудницька зізнається, що їй постійно хочеться їхати у зону АТО. Там вона відчуває себе спокійною. Постійно хочу їхати туди ще, тому що мені дуже хочеться бачити на власні очі, що відбувається з нашою країною. Мені так спокійніше. Пам'ятаєте, як на Майдані? Поки ти на Майдані,
ти бачиш однодумців, тобі спокійно, ти розумієш, що відбувається. Тільки ти приїжджаєш додому, сідаєш перед монітор, в тебе обривається всередині все, ти не можеш нічого зрозуміти, це так страшно, що навіть з квартири важко примусити себе вийти. Ну от, напевно, щось подібне я відчуваю, коли ми їздимо туди. Оксана Білозір каже, що це природньо, адже для бійців, дітей та постраждалих найважливіше особиста підтримка, тепле слово. У цей непростий час ми маємо протягувати руку допомоги один одному. Тут навіть не питання в допомозі, це питання в співучасті, питання побачити людину, бути біля неї поруч, в той спосіб, який кожен ми можемо, принести якусь надію, скріпити віру, засвідчити, що в нас одна мета, одна ціль, і на цьому шляху ми разом. Це неймовірна сила, і саме ця сила тримає сьогодні наших бійців в АТО. Вона скріплює родини, які віддали своїх бійців в АТО, витримати цей тягар долі. Підтримало благодійний концерт Рудницької і Міністерство культури. Євген Ніщук вже планує декілька спільних мистецьких благодійних заходів з українськими співаками. За його словами, патріотизм і відданість діячів культури вражає. Україна має надійний тил. Нещодавно був якийсь момент, коли в Сєвєродонецьк запрошували в гості. Я там кинув клич, кажу, шановні, це так раптово відбулося, коштів немає. От хто би відгукнувся поїхати, донести українську пісню? Анжеліка каже, я готова. І ну, що ще потрібно? Концерт закінчився, але користь від нього буде значною, а для декого і взагалі вирішальною ще протягом тривалого часу. Анжеліка впевнена, особистий день народження – не привід думати про себе, це привід допомагати іншим. Давайте все-таки пам'ятати, що день народження – це не обов'язково той день, коли можна провести за столом, наїстись, напитися, а це день, коли ти підбиваєш підсумки свого життєвого року і даєш імпульс собі і всім, хто поруч, прожити наступний рік достойно і зробити щось хороше для інших, бути щасливі.